виїхали, так? Наш добрий день ще раз усім. Продовжуємо наші ізискання в галузі алгебри та геометрії. Наш минулий раз я дуже швидко відпустив, забув сказати. Значить, доведення насправді можна, ну, ви маєте володіти, хоча б щось вміти доводити, але, на жаль, все одно, хоч і, ну, за часом ми не встигаємо все охопити, всі доведення. Значить, хто бажає ознайомитись останні там доведення властивості операцій над векторами геометричними, це можна зробити по книжці Бєклємішев «Курс аналітичної геометрії лінійної алгебри». На сайті там висить. Ну, і ще там є книжка Богров-Нікольський, є теж вища математика, і по ній там є також доведення. Тобто дивіться, які доведення немає, відкриваєте ті книжки і дивіться. Так, наше сьогодні продовжуємо наш розділ 2, який називається «Векторна алгебра та аналітична геометрія». Сьогодні перший пункт, який ми розглянемо, це пункт 2.2 – розклад вектора за класом. Пункт 2.2 – розклад вектора за базисом. Розклад вектора за базисом. Значить, цей пункт розпочинається з трьох теорем, які, ну, носять такий фундаментальний характер, про який ще поговоримо. Так, теорема 10. Теорема 10. Аж нехай задано є деякий ненульовий вектор. Нехай задано є деякий ненульовий вектор. Тоді для довільного вектора А, який колінарний до вектора Є, так, стрілочки я пишу тоді, коли це необхідно, да? Так домовляємося? Так. Тоді для довільного вектора А, який колінарний до вектора Є, існує і до того ж єдине число лямбда, дійсне таке, що вектор А дорівнює лямбда помножити на Є. Значить, є ненульовий вектор, тоді для довільного. Можна такі стрілочки писати, щоб було зрозуміло, що це вектор? Хочете стрілочки, щоб я писав? Так. Да. Є ненульовий вектор, тоді для довільного вектора А, який колінарний з вектором є, існує до того ж єдине число лямбда, таке, що вектор А дорівнює лямбда помножити на Є. Доведення. Наше доведення розкладається на два пункти. Перший пункт – існування, і другий пункт – єдиність. Існування. Значить, якщо ми доводимо існування, то ми маємо це число лямбда пред'явити. Ну, вочевидь, за лямбда слід взяти число модуль А поділити на модуль Є, якщо вектори А і Є співнапрямлені. Якщо вектори А і Є співнапрямлені. І число мінус модуль А поділити на модуль Є, якщо вектори А і Є протилежно напрямлені. Ну і стрілочки задовольовуємо. Вам зручно, коли домальовані там стрілочки? Так. А що ви, що це дійсно є це число лямбда, так? Щоб я дійсно пред'явив. Чому? Бо ви
лямбда множити на і, тоді за рівністю двох векторів ви отримуєте те, що треба. Так? І єдиність. Доведення єдиності. Єдиність. Значить, припустимо, що існує ще якесь дійсне число мю, таке, що вектор А з одного боку дорівнює лямбда і, з іншого боку він дорівнює мю. Є. Тоді можна що зробити? Знайти різницю А мінус А, і таким чином ми отримаємо, що лямбда є мінус мю є, значить 0, який дорівнює А мінус А, дорівнює лямбда є мінус мю є, дорівнює, значить, за дистрибутивністю можна вектор є винести за дошки. За дистрибутивністю можна вектор є винести за дошки. Таким чином маємо, що лямбда мінус мю помножене на є дорівнює 0 вектор. Вектор є у нас не нульовий за умовою теореми. Так? А щоб звідси тоді що впливає, що коефіцієнт лямбда мінус мю дорівнює 0. А це означає, що лямбда дорівнює мю. Тобто таке число дійсне, існує єдине. Теорема 11. Теорема 11. Значить, нехай задано два неколінарних вектори Е1 і Е2. Нехай задано два неколінарних вектори Е1 і Е2. Нехай задано два неколінарних вектори Е1 і Е2. Тоді для довільного вектора А, компланарного з векторами Е1 та Е2. Так, як напишемо це, щоб скорочено було, зрозуміло. Наше для довільного вектора А, компланарного з векторами Е1 і Е2. Ну, можна так, щоб схематично, наш який паралельний до площині, які лежать вектори Е1 і Е2, так? Ось так. Ну, ми можемо навіть намалювати ці два вектори, так? Значить, для довільного вектора А, який компланарний з векторами Е1 і Е2, існує, і до того ж єдина пара дійсних чисел λ1 і λ2, таких, що вектор А дорівнює λ1 на Е1 плюс λ2 на Е2. Існує до того ж єдина пара дійсних чисел λ1 і λ2, таких, що А дорівнює λ1 на Е1 плюс λ2 на Е2. Доведення. Знову ж таки, як і за цією теоремою, у вас, от передня теорема, у вас доведення розкладається на два твердження. Існування і єдиність. Існування. Намалюємо вектори Е1, Е2 і А в одній площині, які виходять з однієї точки. Ось точка О, це вектор Е1, і вектор О Е1 велике дорівнює вектору Е1. Значить, тут у нас буде ось вектор Е2, О Е2. Так, і ось точка А, яка дає вектор А.
А ж нагадую, ми це можемо зробити завдяки лемі 3. Так, про перенесення вектора в іншу точку. Далі. Продовжимо. Ремі. Так. І через точку А проведемо дві прямі, паралельні прямим ОЄ1 і ОЄ2. Аж проводимо пряму паралельно до ОЄ2 і отримуємо на перетині з прямою ОЄ1 точку А1. Так? Аж проводимо пряму паралельно до ОЄ1 і на перетині з прямою ОЄ2 отримуємо точку А2. Тоді, очевидь, за правилом паралелограма вектор ОА, вектор А, який дорівнює ОА, це дорівнює ОА1 плюс ОА2. Правильно? ОА1 плюс ОА2. Але, вектор ОА1, він колінарний з вектором Е1. Так? Значить, за теоремою 10 існує лямбда, таке, що вектор ОА1 можна подати в якому вигляді? Ми назвемо це лямбда 1. Що лямбда 1 помножений на Е1. Правильно? За теоремою 10. І так само за теоремою 10 існує число лямбда 2, такий, що вектор О2 дорівнює чому? Лямбда 2 на Е2. Тому що вектор О2 колінарний вектору Е2. О2 колінарний вектору Е2. А отже, такі числа лямбда 1 і лямбда 2 існують. Так? Єдиність. Ну, питання таке. От теж цікаво, що ви подумали. Чому я не можу тут одразу скористатися єдиністю в теоремі 10? Тому що теорема 10 – це окремо для цього випадку. Да? Тобто по окремості воно єдине. Лямбда 1 для Е1, лямбда 2 для Е2, воно по окремості єдине. А в сукупності, насправді, хто його знає, як воно себе може повести? Тобто в цьому виразі. Може, для цього виразу існує ще якісь. Да? Значить, єдиність. Припустимо, що існують якесь ще зображення, а саме існують μ1 і μ2, такі, що вектор А дорівнює μ1 на Е1 плюс μ2 на Е2. Ну, схема така ж сама. Значить, що ми можемо зробити? Що ми можемо зробити? Шукаємо різницю, да? Вектор 0, піднімаємо від вектора А в цьому представленні, вектор А в цьому представленні. Маємо лямбда 1 мінус μ1 на Е1 плюс лямбда 2 мінус μ2 на Е2. І отримуємо такий вираз. Правильно? І отримуємо такий вираз. Значить, що ми маємо довести? Що лямбда 1 дорівнює μ1 і лямбда 2 дорівнює μ2. Правильно? Наше запереченням до цього є яке твердження? Що або лямбда 1 не дорівнює μ1, або лямбда 2 не дорівнює μ2. Ну, от не порушуючи загальності, можна вважати, що, наприклад, лямбда 1 не дорівнює μ1. Але тоді що? Тоді ми можемо, якщо лямбда 1 не дорівнює μ1, то тоді що ми можемо зробити? Ми можемо записати, що вектор Е1 дорівнює чому? Ну, давайте так. μ2 мінус лямбда 2 поділити на лямбда 1 мінус μ1 і помножити на вектор Е2. Правильно?
І що ми отримали? Що ми отримали? Суперечність. З чим суперечність? З тим, що вектори є один і є два, будуть неколінеарними. Да? Прийшли до суперечності. Так само розглядається випадок, якщо лямбда 2 не дорівнює мю 2. Ви так само отримуєте, що вектори будуть колінеарними. Так? А це суперечить нашій умові. Ще одне зауваження. Значить, якщо ви будете читати електронний конспект, там є таке зауваження, що вектори Е1 і Е2 є ненульовими. Вектори Е1 і Е2 є ненульовими. Навіщо це потрібно? Для того, щоб ми могли провести оці прямі. Да? Значить, якщо один з векторів у вас або Е1, або Е2 нульовий, то ось таку побудову ми зробити насправді не зможемо. Так? Зрозуміло, да? Чому вектори Е1 і Е2 не нульові. Але чому вони будуть не нульові? Тому що вони не колінеарні. Якщо один з векторів нульовий, то він колінеарний з будь-яким іншим вектором. Так? Зрозуміло. Так, ну і врешті-решт теорема 12. Теорема 12. Значить, якщо є вектори Є1, Є2, Є3, вони мають бути некомпланарні, тобто вони не паралельні якійсь одній площині, да? Значить, нехай задано три вектори, є один, є два, є три, які є некомпланарними, тобто загально розташуваються, да? Некомпланарні. Тоді для довільного вектора А, можна вважати, що це просто дубль В3, да? Існує і до того ж єдина трійка чисел лямбда 1, лямбда 2, лямбда 3, такі, що вектор А рівня лямбда 1 є 1, плюс лямбда 2 є 2, плюс лямбда 3 є 3. Ну, я сподіваюся, усі в змозі довести цю теорему самостійно. Вона доводиться аналогічно до тих двох випадків, тільки розглядається в просторі. Да? А що ви можете що зробити? Взяти, наприклад, два вектори є 1, є 2, ними утворити площину, потім точку М спроектувати на цю площину паралельно вектору Є3. Да? Ну і тоді вже звідти все у вас буде виходити. Є питання з цього приводу? Тобто це ви думаєте. Так от, що вам дають оці теореми? Ці теореми дозволяють сформулювати означення базису на прямій, на площині і в просторі. Наш довільний ненульовий вектор на прямій називається базисом. Да? Ну, точніше, навіть він утворює базис. Довільні два неколінеарних вектори на площині утворюють базис. І довільні три некомпланарні вектори в просторі утворюють базис. Значить, ключовим для поняття базису якраз є оця умова, що будь-який вектор виражається через цей базис і єдиним чином. Виражається і єдиним чином. Оце ключове для поняття базису. Тепер далі, що ми скажемо ще про базис. Значить, якщо довжина кожного вектора в базисі дорівнює одиниці, то базис називається нормованим. Якщо будь-які два вектори в базисі є перпендикулярними, то базис називається ортогональним. Якщо виконуються дві умови, тобто базис і нормований,
і ортогональні, то він називається ортонормовано. Тобто, коли довжина кожного вектора в базисі дорівнює одиниці, і всі вектори попарно перпендикулярні, ну, попарно ортогональні. Тепер, тепер мораль з усіх цих тверджень. Ну, я почну з твердження 12, точніше, ми розглянемо твердження 12, все решта воно для площини, для простору таке ж самі має результат. Значить, дивіться, що у нас відбувається? Що у нас відбувається? Ми беремо довільний вектор А із простору В3, так? Довільний вектор А із простору В3. І йому ставиться відповідність, що трійка дійсних чисел, так? Лямбда 1, лямбда 2, лямбда 3. Правильно? Ну, теорема 12 говорить. По суті, що який би вектор ми з простору не взяли, йому можна поставити відповідність трійку чисел. Але трійка чисел – це елемент якої множини? Арифметичного векторного простору. Пригадуєте, у нас було r степені n. Отут у нас r степені 3. Тобто це арифметичний векторний простір. Тобто, що у вас відбувається? Геометричному вектору ви ставите у відповідність алгебраїчний вектор. Так? І отут відбувається диво. Диво полягає в чому? Що ви геометрію можете алгебраїзувати. Тобто замість геометричних образів у вас з'являються числа. Алгебра. Зрозуміли? Бо це диво. Насправді це дійсно диво. Ми над цим не замислюємося, але це є диво. Тобто геометрію ми перетворюємо в алгебру. Але диво на цьому не закінчується. Воно продовжується і ще більше. В чому продовження відбувається? От якщо у мене є вектор B, так? Якщо у мене є вектор B, то для нього існують якісь коефіцієнти μ1, μ2, μ3. Так, що вектор B можна записати μ1 на Е1 плюс μ2 на Е2 плюс μ3 на Е3. Так? Що це означає? Це означає, що вектору B можна поставити відповідність трійку чисел μ1, μ2, μ3. Так? Правильно? Ну, от якщо у нас є вектор А і вектор B, то їм можна поставити відповідність. А тепер давайте спробуємо знайти суму двох векторів А і Б. А плюс Б. Тоді що це дорівнює? Дивіться, це буде лямбда 1 є 1, плюс лямбда 2 є 2, плюс лямбда 3 є 3. Так? Плюс, замість Б підставляємо μ1 є 1, плюс μ2 є 2, плюс μ3 є 3. Далі, дорівнює, що ми можемо? За властивостями операції додавання векторів ми можемо розкрити дужки, поміняти місцями, як завгодно, винести вектори, звести подібні додатки. Далі ми маємо, що лямбда 1 плюс μ1 на Е1 плюс лямбда 2 плюс μ2 на Е2 плюс лямбда 3 плюс μ3 на Е3. Правильно? Так? А тепер дивіться, що це означає? Це означає, що тоді сумі векторів А плюс Б стається відповідність яке число? А, точніше, яка трійка чисел? Лямбда 1 плюс μ1, лямбда 2 плюс μ2, лямбда 3 плюс μ3. Тобто ми тут можемо записати, що вектору А плюс Б ставиться відповідність лямбда 1 плюс μ1, лямбда 2 плюс μ2, і лямбда 3 плюс μ3. Таким же самим чином, якщо у нас є якесь, от я знаю, всі студенти люблять оцю літеру, вони її обожнюють. Літера ксі. Ну, лямбда вже зайнята, то я, щоб... Літера ксі. Так от, якщо ми візьмемо вектор А і помножимо на ксі,
другу букву. Ні, не можна. Я знаю, що всі студенти люблять, тому не можна. Всі студенти... Не треба. Зараз побачимо. Ну, це, бачите, так і пишете, як спіраль. Бачиш, ваше вище, якщо ви зробите, дивіться, всі буде що у вас? Лямбда 1 є 1, плюс лямбда 2 є 2, плюс лямбда 3 є 3, да? Розкриваємо дужки, що ми маємо? О Боже, це насолода від запису декілька разів літери ксі на дружці. Яка насолода? Я ж не знаю, що студенти люблять цю літеру, вони її обожнюють, тому я просто не можу. Не маю морального права її не використовувати. Значить, дивіться, що у нас виходить? Значить, якщо ми вектор А множимо на скаляр ксі, то давайте зазначимо, да, ось тут напишемо, що ксі – це у нас якесь дійсне число, так? Значить, то тоді у цьому вектору стається відповідність яка трійка чисел? Ксі лямбда 1, ксі лямбда 2 і ксі лямбда 3. Грецький алфавіт. Ви уверені? Так, абсолютно. Впевнений на 100%. Вот і покажемо. Давайте зробимо навпаки. Якщо ви не знайдете, то ви покажете, що її там немає. Те, що вона є, я вам якраз довів. Я вам її написав, я вам її пред'явив. Ну, допишіть, особи в зошиті. Так от, дивіться. Дивіться, оце диво, яке продовжується. Що у вас відбувається? У вас є два вектори А і Б, да? Значить, їм відповідає трійки чисел, які насправді самі є векторами в арифметичному векторному курсу. Так от, якщо ви виконуєте операції над векторами лінійні, да, тобто, наприклад, шукаєте суму двох векторів, то ця операція переноситься на відповідну операцію над трійками. Да? Тобто там не, що у вас відбувається? У вас відбувається узгодженість між операціями, заданими над геометричними векторами, і над операціями, які ви визначали в арифметичному векторному просторі. Бачите, це є оте диво, яке дозволяє нам повністю геометрію поставити на рельси алгебри. Тобто геометрію алгебризувати. Тому що все, що ми вміємо робити з векторами, це ж саме ми можемо робити з числами. І нам вже для якихось міркувань самі образи можуть вже бути і непотрібні. Тобто ми можемо це все бачити з допомогою алгебри. Які є питання з цього приводу? Дивіться уважно. Так, Даніло, ставте на паузу, я поки витру.